Мене звати Наталя, я з файного міста Тернопіль. За професією я взагалі викладач біології, хімії, екології. Я сильна жінка і завжди покладаюся тільки на свої сили. В своєму житті всі рішення приймає сама. Заробляє гроші, сама виховує сина. Сашко – моє натхнення. Я дуже хочу, щоб мій син став достойною людиною і прожив щасливе, добре життя. Я тебе дуже люблю, дуже скучила. Ти тримаєш за мене кулачки. Удачі, мамо. Я дуже хочу, щоб мій син завжди мною гордився. Саме тому я на голосі країни. Тихий вечір над Отавами падав на долину. З нами батько пісню давню, пісню старовинну. Похоже на тебе чим-то. Під вікном гойдались айстрами вересневі ночі. І прийняла пісня батьківська, пісня та проча. Вечірні сутінки. Як красиво може бути українська пісня, так? Це пісня батьківська, єдина суть моя. У мене мурашки по кожу. Розсилась мріями, звіла калиною. Слишком остранно зараз, слишком. Но є такий жанр. Летіла вище над Україною. Ну дай ще, що там є. Доброго дня! Як вас звати? Розкажіть про себе, звідки ви? Доброго дня, мене звати Наталя, я з міста Тернопіль. Ви знаєте, я так люблю цю пісню. Ви так гарно почали, а потім оці почались шуба-дуба. Навіщо? Я тому і не повернулася, що ви не продумали її. Оце ви десь пережали, тому що намагались здивувати. А ця пісня, вона дивує своєю духовністю та душевністю. Ви круто заспівали, але якось трошки натужно, є таке слово. Треба було, ну, ніжніше, трошки погладити цю пісню. І мені цього не вистачило, тому я не натиснув. Приходьте до нас ще. Дуже дякуємо вам. Я ще раз дякую. Дякую вам. Я допоможу. Ви молодець. Ну, давай, попробуй. Спасибо, спасибо. Дякую вам дуже, дякую. Дякую вам. Дуже вам дякую. Дякую. Дальше. Дякую. Я не розстроїлась, правда. Це вже велика честь, що взагалі тут бути. Вона не дуже добре заспівала, але в ній щось є. Цього мені було замало. Выбивала из колеи ее дрожь. В голосе. В голосе, да. То есть я понимал, что она все-таки где-то не совсем профессионально им владеет. Соответственно, с ней будет сложнее. Следующий участник готов выйти на сцену.